Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Медаль нашого земляка на юнацькій олімпіаді в Буенос-Айресі. Успішні виступи наших інваспортівців на чемпіонаті світу з армреслінгу. Відкритий чемпіонат Сумщини і всеукраїнський турнір з фітнесу і бодібілдингу «Золота осінь». Перша перемога волейболістів ШВСМ «Сумдеу» в чемпіонаті України. Медалі наших скороходів на змаганнях в Івано-Франківську. Події на футзальних майданчиках і футбольних полях за участі команд Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Одна з 23 нагород, здобутих українськими атлетами на юнацьких олімпійських іграх в Буенос-Айресі, дісталася представнику Сумщини. Уродженець шостки, чемпіон Європи серед молоді 18-річний Максим Галінічев, який змагався у ваговій категорії 56 кілограмів, з рахунком 5-0 переміг Крістона Амрана з Науру. Ставши напівфіналістом, потім позбавив чистолюбних намірів марокканця Абдесамада Аббаза, а у фіналі поступився узбеку Абдумаліку Халокову, здобувши срібну медаль третіх за ліком юнацьких олімпійських ігор. У активі наших співвітчизників 7 золотих, 8 срібних і стільки ж бронзових медалей аргентинського гатунку. Виступав у Буенос-Айресі ще один наш земляк, призер Всесвітньої гімназіади, сумчанин Артем Овчинников. У кваліфікаційному турнірі лучників він посів шосте місце, встановивши рекорд України. У дні 16-й фіналу індивідуальних змагань переміг італійця Федеріко Фабріці. У боротьбі за вихід до чвертьфіналу здолав спротив єгиптянина Юсуфа Толбі. На шляху до напівфіналу перестріляв Рав'єна Далатау з Шрі-Ланки, а потім двічі програв. У напівфіналі американцю Трентону Колесу, а у боротьбі за бронзову нагороду поступився 3-7. Бельгійцю Сенна Русу. На чемпіонаті світу з армреслінгу серед атлетів з обмеженими фізичними можливостями в турецькій Анталії випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету Микола Педоренко став абсолютним чемпіоном серед опорників, вигравши змагання обома руками. Студент Інституту педагогіки і психології СумДПУ імені Макаренка Сергій Семиренко зі сріблом у змаганнях лівою рукою, у Володимира Касьяненка бронзовий дубль такого ж успіху серед атлетів з вадами зору досяг Анатолій Саса. Окрасою спортивного уікенду в обласному центрі став поза усіляким сумнівом відкритий чемпіонат міста з фітнесу і бодібілдингу та всеукраїнський турнір «Золота осінь». Шоу для гурманів сили і грації зібрало понад 120 атлетів з різних міст України і навіть гостей з інших країн. Жіноча категорія – бікіні-майстри. Не скажу, що перемога харків'янки Євгенії Нежуріної була беззаперечною, адже двоє з 9 арбітрів вивели на першу позицію її головну конкурентку – Юлію Безкоровайну з Дніпра, але чемпіонська нагорода по праву дісталася саме їй. Замкнула трійку призерів одеситка Катерина Кривоносова. Фітнес – бікіні до 160 сантиметрів. Срібна призерка у попередньому виді програми Юлія Безкоровайна ризикнула поборотися за перемогу у цій номінації, але з сумою балів 15 здобула лише бронзову нагороду. Попереду неї харківський дует Оксана Любота – 10 і Аніта Фахері з чемпіонськими 6 балами. Ця ж номінація, але зріст учасниць – до 166. Сумчанка Олена Глазун з бронзовою нагородою, набравши 15 підсумкових балів. А долю першого місця вирішила мізерна перевага харків'янки Анни Волошиної над її землячкою з першої української столиці Наталією Тертишною, обох по 8 балів. Фітнес-бікіні 172 сантиметри. От саме зараз і прискіпливі судді, і примхлива фортуна уважно подивилися на представниць Сумщини серед шістьох фіналісток. Ефектна Ярослава Гавриченко, номер 65, з бронзою, набравши 18 балів, і з таким же доробком залишивши четвертою харків'янку Ольгу Малову. А витончена і елегантна Тетяна Поладич, вона під номером 71, на другому місці 16 балами. Перемога ж дісталася харків'янці Євгенії Нежуріній, і це її друга чемпіонська нагорода після перемоги у категорії бікіні-майстри. Інтрига у категорії фітнес-бікіні 172+ полягала лише у тому, хто з трьох заявлених учасниць опиниться на певній сходинці умовного п'єдесталу пошани. Хоча було зрозуміло, що ані харків'янка Марина Зоріна, ані її землячка Юлія Козел не зможуть скласти гідної конкуренції запоріжанці Надії Бондаренко, яка і здобула чемпіонську медаль. Тепер давайте подивимося на прокачані і підсушені чоловічі тіла. Категорія «Мен фізик» до 176 см.
Єдиний сумчанин серед фіналістів – Владислав Мохнар, і він замкнув шістку кращих. А перемога дісталася запоріжанину Володимиру Сокруті, номер 42, який залишив зі сріблом і бронзою харків'ян Андрія Потилицина і Михайла Зубарєва. Дещо вищі хлопці менфізики змагалися у категорії понад 176 сантиметрів. Сумчани Андрій Немін і Олександр Мігрін замкнули підсумковий протокол, а цілком прогнозовану перемогу з 5 балами святкував представник Харкова Максим Шебелін, номер 45. По 12 балів у його земляка Віктора Курзяби, він другий, івано-франківця Романа Петрука, який замкнув трійку призерів. Серед бодібілдерів категорії 80 кілограмів була справжня зірка, бронзовий призер чемпіонату світу, віце-чемпіон Європи і турніру «Арнольд Класік» дніпровець Андрій Шарапов. У нього недосяжні для конкурентів 11 балів за сумою 2 раундів, порівняння і довільної програми, яку він перетворив на справжнісіньке шоу. Неодноразовий чемпіон України сумчанин Максим Черненко з 19 балами другий, відсунувши на 3-ю позицію запоріжанина Миколу Дяченка 34 бали. Темношкірий вінничанин Адольфо Мобедо у тих же 2 складових змагань бодібілдерів вагою понад 80 кілограмів, порівнянні з конкурентами і довільній програмі, не залишив жодних сумнівів у арбітрів стосовно свого чемпіонства з 12 балами. 18 у донечанина Сергія Черняка, і він срібний призер, замкнув трійку медалістів наш гість з Молдови Дмитро Міндреску – 32 бали. Власне, саме з цього моменту і починається сумська золота осінь 2018-го – комерційний турнір з призовим фондом, спонсорськими призами і бонусами, про що подбав головний організатор – президент обласної федерації фітнесу, бодіфітнесу і бодібілдингу Сумщини, майстер спорту Сергій Танчик. Почався комерційний турнір показовим виступом української мегазірки бодібілдингу, чемпіона світу, переможця турніру «Олімпія» серед аматорів, професіонала IFBB одесита Олександра Слободінюка, присутність якого на турнірі додала йому неабиякого колориту. До речі, він виступав у Сумах на цьому турнірі у 2011 році, коли ще не досяг висот у своїй спортивній кар'єрі. Спочатку плановий індивідуальний виступ, потім імпровізований похід до глядацької зали, звідки лунали нескінченні заклики продовження шоу. Тривало воно 10 хвилин, аж поки Олександр не задовольнив усіх шанувальників свого неповторного таланту. Серед фіналісток категорії бікіні не було новоспеченої дворазової чемпіонки Сумщини харків'янки Євгенії Нежуріної. Втім, у числі претенденток на нагороди харків'янок було 4. Сумчанка Олена Глазун на почесному для такої компанії 5-му місці, бронза у Аніти Фахері, срібною призеркою стала Наталія Тертишна, а чемпіонська нагорода і неймовірної краси обручка з діамантом від ювелірної майстерні «Сакура» дісталися харків'янці Анні Волошиній. Жінки фіт-модель. Учасниці цієї категорії презентували свій потенціал як у купальниках, так і у сукнях. Лише у боротьбі за срібну нагороду точилася боротьба між запоріжанкою Надією Бондаренко і харків'янкою Юлією Козел, яку з 24 балами проти 25 виграла Бондаренко. Перемогу ж з 13 балами святкувала ще одна представниця Харківщини Світлана Латишева. Серед п'ятірки претенденток на перемогу у категорії боді-фітнес беззаперечною фавориткою була харківська єгиптянка Діна Алі, якій судді виставили 6 балів. Лише 3 з 9 арбітрів вивели на перше місце її головну конкурентку волинянку Наталію Романович, яка набрала 11 балів, а бронзова нагорода сумської золотої осені поїхала до Запоріжжя у валізі Ольги Жакот, яка здобула 17 балів. Категорія «Велнес» і сумнівів щодо чемпіонки не виникло у жодного з прискіпливих арбітрів. Кримчанка Вікторія Захарова з 5 підсумковими балами відсунула на 2-ю позицію сумчанку Віталіну Алісіменко, у якої 12 балів, і це безперечний успіх на змаганнях такого рівня. А бронзова нагорода дісталася запоріжанці Ганні Соловйовій 14 балів. У чоловічому блоці «Золотої осені» практично у всіх розділах програми точилася безкомпромісна боротьба. Як, скажімо, у розділі «Менфізик», де змагалися 6 призерів обласного чемпіонату у різних номінаціях. По 11 балів набрали харків'янин Максим Шебелін і запоріжанин Володимир Сокрута. І першим на підсумковому нагородженні організатори назвали саме Шебеліна. 3-ю позицію підсумкового протоколу посів харків'янин Андрій Потилицин з 15 балами. Класичний бодібілдинг.
У цій номінації, бодай, жодного шансу своїм конкурентам не залишив чемпіон Європи і чемпіон турніру «Арнольд Класік» Сергій Горінков з першої української столиці. У нього 10 балів за сумою порівняння і довільної програми удвічі більше, аніж у срібного призера житомирянина Олега Гулянського. І утричі більше, аніж набрав кримчанин Костянтин Потьомкін, якому дісталася бронза. Сумчанин Євген Перміннов на 5-й позиції. Своєрідною родзинкою турніру стали змагання бодібілдерів у абсолютній категорії, де нагороди виборювали винятково призери обласного чемпіонату вагою як до, так і понад 80 кілограмів. І досвідчений, і титулований дніпровець Андрій Шарапов змушений був відступити перед вінничанином Адольфом Обедо. У них, відповідно, 7,9 балів, що свідчить про достойний рівень обох головних претендентів на чемпіонство. 16 балів у донечанина Андрія Черняка, і він третій. Сумчанин Максим Черненко з 19 балами зупинився за крок від омріяної медалі. Тож, сумська «Золота осінь» 2018 року запам'ятається провідним бодібілдерам і фітнес-зіркам гостинним прийомом, відмінною нагородною атрибутикою, щедрими призовими від спонсорів. Гадаю, відмовитися від участі у наступному турнірі, організованому Сергієм Танчиком, вони не зможуть. Про здобутки наших земляків на чемпіонаті України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів і міжнародних змаганнях на кубок газети «Вечірній Івано-Франківськ». Студент Сумського державного університету Антон Радько з особистим рекордом 4 години 4 хвилини 53 секунди посів четверте місце на дистанції 50 кілометрів рівно на 5 хвилин, випередивши свого досвідченого земляка, учасника двох олімпіад Олексія Шелеста. Дружина останнього Людмила Шелест стала другою в змаганнях жінок 4:45:34, а вихованець тренерського подружжя Шелестів Антон Кравченко з особистим рекордом 4 години 44 хвилини 39 секунд здобув бронзу серед молоді віком до 23 років. Студент Інституту фізичної культури педагогічного університету Олег Свистун виборов срібну нагороду на 20-ці серед молоді. Година 26:37, програвши менше хвилини студенту СУМДУ Едуарду Забуженку з Київщини. Микола Рощак з особистим рекордом 13:19 став переможцем на дистанції 3 кілометри серед 16-річних юнаків, а на дистанції 5 кілометрів серед 18-річних дівчат сумчанки Аліна Ткач і Анастасія Лукашевич посіли друге і третє місця відповідно – 26:42 і 27:19. Представник борцівського клубу «Чемпіон» суперважковаговик Олександр Колдовський у індійському Катра, що на відстані 500 кілометрів від Делі, виграв дві сутички у рамках фестивалю боротьби, участь у якому взяли провідні атлети Ірану, Індії, Грузії, Білорусі і України. Змагалися атлети за правилами національної індійської боротьби кушті, які значно відрізняються від міжнародних для борців-вільників. Тим не менш, Колдовському вдалося перемогти саме господарів турніру, організатори якого одразу ж запропонували Олександрові бути учасником борцівського фестивалю і наступного року. Суперником волейболістів ШВСМ «СумДУ» у перших для сумчан домашніх матчах Чемпіонату України сезону 2018-2019 стала збірна Харківщини «Юракадемія». Середняк Суперліги – один з претендентів на третю сходинку турнірної таблиці і потужний початок матчу, перемога у стартовому сеті 25-14, засвідчила, що харківські юристи не налаштовані на компроміс з одноосібним аутсайдером. Втім, у другій партії сумчани змусили нервувати своїх суперників, вигравши сет 25-22, але в подальшому припускалися чималої кількості власних помилок, що не дало можливості загострити боротьбу. Поразки 16-25 у третій і 20-25 у четвертій партії, яка і стала заключною у цьому матчі, 3-1 за харків'янами. Мабуть, Володимир Бабков – неперевершений мотиватор, адже наступного дня сумчани виглядали аж ніяк не хлопчиками для побиття. Перші два сети завершилися з однаковим рахунком 25-19, але перший виграли господарі, у другому відзначилися гості. У третьому мікроматчі гравці ШВСМ «СумДУ» схилили шальки Терезів на свій бік, навіть не доводячи гру до тайбрейку 25-21, але провалили четверту партію, поступившись практично без боротьби на 18 очок. Все вирішив швидкоплинний п'ятий сет, і у ньому фортуна була на нашому боці – 15-11 і важка перемога у матчі 3-2.
Збірна Харківщини Юракадемія здобула очко за прояв бійцівських якостей. Нашим дісталися 2 очки за першу у сезоні важку перемогу. Із 3 очками ШВСМ Сумдеу лишився одноосібним аутсайдером Суперліги, на очко відстаючи від чернігівського боровісника ШВСМ і фаворита з Лубнів. Ну а тим часом відбулося жеребкування суперників у матчах 3-го раунду розіграшу Кубка України з волейболу. Для сумського ШВСМ Сумдеу ці матчі будуть домашніми. Відбудуться вони 2-4 листопада, а суперниками сумчан у групі М будуть згаданий мною фаворит з Лубнів на Полтавщині і знайомий і гравцям команди, і її уболівальникам Олюр Транс з Луцька, з яким сумчани суперничали у попередньому сезоні, коли грали у вищій лізі. Баскетболісти Сумського державного університету у рамках матчів 3-го туру першості України у вищій лізі двічі зустрілися з Криворізьким КНУ КДПУ. Те, що команда з Дніпропетровщини прибула до Сум не на прогулянку, вона засвідчила вже у першій 10-й хвилинці суботнього матчу, вигравши її з перевагою у 9 очок – 33-24. Друга чверть виявилася менш результативною як для гостей, так і для господарів. Але 6-очкова перевага політехніків надихнула їх на безкомпромісну боротьбу після перерви. Не вийшло. Знову 9-очкова різниця у рахунку у 3-му періоді і перед 4-ю чвертю криворіжці попереду на 12 очок. Сумчани доклали практично надзусиль, аби здійснити нездійсненне, бажаного для себе результату так і не досягли – 84-75 на користь КНУ КДПУ. Повторний недільний поєдинок складався не так, як попередній матч цих суперників, втім підсумкове співвідношення сил лишилося незмінним. Політехніки виграли стартову чверть 25-16, були биті у 2-й 10-й хвилинці 22-18 і зі ще більшою різницею рахунку поступилися у 3-му періоді 17-23 і змирилися з повторною поразкою у заключній 10-й хвилинці 14-22. Підсумковий рахунок 83-74 і між командами ті ж 9 очок, що і у першому матчі. Єдине, що втішає, так це той факт, що команда Ярослава Ковальова і Андрія Білозерського поступилися одному з лідерів групи 1 вищої ліги, який з 11 очками, як і Прометей з Кам'янського, зберіг свій проміжний статус. Політехніки на 7-му місці з 5 очками і останнього жовтневого уікенду зіграють пропущені матчі стартового туру проти харківських «Соколів». Тижнем пізніше, 3-4 листопада, саме з Прометеєм підопічні Ковальова і Білозерського проведуть домашні матчі наступного туру першості. Жіноча гандбольна команда Сумського державного університету зіграла 2 виїзні матчі першого туру першості України у вищій лізі проти Одеської Південної Пальміри. У першому поєдинку сумчанки, програючи по ходу матчу 6 м'ячів, спромоглися за 5 секунд до завершення матчу зрівняти рахунок 26-26. Повторний поєдинок теж не виявив сильнішу команду 32-32. Тож з 2 очками гандболістки Сумдеу на 7-му місці турнірної таблиці, відстаючи від лідера ТНУ імені Вернадського ДЮСШ-21 на 6 очок. Футзалісти Суми Хімпрома СДПУ, вигравши у столичного Анреал Атрікс перший матч кваліфікаційного раунду розіграшу Кубка України з рахунком 2-1, на своєму паркеті поступилися 2-4, тож за сумою 2 зустрічей далі кубковою стежкою крокують кияни. 2 об'єднані футзальні команди обласного центру «Технологія Лекс ВСК» і «Футцентр Сумдеу» зіграли перші матчі попереднього раунду розіграшу Кубка України. Перша, щойно сформована, без кількох гравців попередньої заявки, програла 2-3 суботній поєдинок столичній альтернативі «Сервіт». Друга, «Футцентр Сумдеу», яка вже здобула 2 перемоги в першості України серед команд першої ліги, у вівторок зустрічалася з румунським рятувальником, якого переграла 3-0 у стартовому турі, і цього разу матч завершився з тим же рахунком. Хто з тих пар продовжить боротьбу за Кубок України, ми дізнаємося за тиждень. Футболісти Сум в матчі 14-го туру першості України серед команд першої ліги на виїзді обмінялися голами з Миколаєвом і на сьогоднішній день перед зустрічю зі своїм сусідом знизу по сходинках турнірної таблиці «Рухом з Вінників» посідають 12-те місце з 13 очками. Цей поєдинок Суми 27 жовтня зіграють не на полі ювілейного, а в Охтирці, про що інформує офіційний сайт клубу. Команда, як повідомляють кілька українських футбольних сайтів, має фінансові проблеми і дай Боже, щоб вона дотягла до завершення першого кола.
В аматорському чемпіонаті України з футболу Вікторія з Миколаївки у домашньому матчі 12-го туру святкувала перемогу 3-1 над Кропивницьким Олімпіком. А от Липово-Долинський Альянс спромігся на обмін голами з лідером групи 2 ЛНЗ Лебедин з Черкаської області. Останній лишився лідером з 32 очками. Вікторія піднялася на другу сходинку, набравши 24 очки, маючи гру у запасі. Альянс замикає чільну трійку з 22 очками після 12 матчів. А от в обласному футбольному чемпіонаті «Альянс», здобувши перемогу над Тростянцем з мінімальним рахунком, на чолі турнірної таблиці 46 очками на 2 очки, випереджаючи «Вікторію», яка завдала поразки Глухівському «Велетню» з рахунком 2-0. У такий же спосіб Верхньосировецький «ЛС Груп» переграв «Кролевця» і забезпечив собі бронзові нагороди обласного футбольного чемпіонату. Хто ж стане чемпіоном, вирішать результати останніх матчів «Альянса» і «Вікторії» проти «Гранома» і «Кролевця». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину останньої декади жовтня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!